розпочинаємо після матчу прес-конференції команду «Барком» збірна України «Ю-18». Маємо нагоду поспілкуватися з головним тренером команди Володимиром Романцовим та центральним блокуючим Андрієм Челіняком. Андрій, що можете сказати про сьогоднішній матч? Ну, я можу сказати, що матч був дуже красивий, але я думаю, трішки не вистачило емоцій і досвіду. Ну, а так то в загальному було гарно дивитися. Приємно. Чого не вистачило у другому сеті, як думаєш? У другому, я думаю, не вистачило емоцій і досвіду трішки. Дякую. Володимир Іванович, що ви можете сказати про сьогоднішній матч, про гру своїх підопічних? Ну, не найкраща гра нашої команди в цьому чемпіонаті. Дуже погано розпочали перший сет, але потім вирівнялись, трохи підтягнулися, гарно грали в другому сеті. Ну, а в третьому соті є така задача в тренера збірної – дати зробити ротацію, дати подивитися і тренерському складу, і собі особисто, що можуть, чим можуть типу, допомогти люди, які виходять з лави запасних. Оцей епізод мене трошки розчарував. А як думаєте, чого не вистачило у другому сеті? Був навіть момент, коли ви вели 26-25 і… Був момент, але то волейбол, треба було забити 27-й м'яч, і ми виграли, але ми його не забили. Ну, десь трошки нервозність була в діях зв'язуючого, трошки важкуваті були передачі, і тому ми його не добили. Хоча в нас було дві доігровки такі, де ми мали добивати м'яч. Але видно, що ваші підопічні з кожним матчем додають у грі, і навіть глядачі це побачили і вболівають весь час. Що взагалі оцінку? Взагалі хочеться вже десь мати позитивні емоції не тільки від гри хлопця, а й від результату, тому що десь потрошку від нас відвертається удача, що ми не можемо для початку хоча б першу одну партію виграти, а потім вже було трошки легше, мабуть, психологічно, тому що ці ж поразки з рахунком анти, вони ж все одно давлять на психологію команди, і на мене в тому числі. Бажаю вам успіху. Побачимось на наступних матчах. Дякую вам.